Сьогодні в рамках програми «Про професію» учасники мали можливість завітати до міськрайонного центру зайнятості, де дізналися, як складати резюме, як проходити співбесіду, дізналися, прямо які навички при співбесіді. Триває теоретичний тиждень програми «Про професію». На наступних заняттях молоді люди будуть дізнаватися про відкриття власного бізнесу, фандрейзинг, цікавинки роботи в різних сферах та багато чого іншого. На цьому тижні учасники отримують теоретичні знання, наступного тижня учасники матимуть можливість спробувати себе в тій роботі, якій вони хочуть працювати надалі. Організаторами програми є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту Кременчуцької міської ради за підтримки Кременчуцької міської влади. Фахівчиня відділу активної підтримки безробітних розповіла молоді про soft skills та важливість їх набуття. Особливо це досить таки буде важливо молоді, тому що молоді потрібно буде далі працювати і відбудовувати нашу державу після перемоги. Молоді люди вважають, що такі лекції та програми, як «Про професію», важливі в сучасному світі. Саме завдяки ним підлітки оволодівають важливими навичками, без яких не збудуєш успішне життя. Я дуже хотів спробувати себе у або педагогіці, або у якійсь професії, зв'язаній з спілкуванням з людьми. Сьогодні було цікаво послухати про складання резюме, що дуже важливо наш час, і також дуже хотілося б, щоб ці знання допомогли всім учасникам в майбутньому. Тож є сподівання, що отримані знання та практичний тиждень програми допоможе молодим людям остаточно визначитися зі своєю майбутньою професією. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.